У п'ятницю Тереза Мей вирушить до Гамбурга на саміт групи 20. Деякі учасники виїжджають до Німеччини раніше, щоб дорогою зробити кілька зупинок. На кого ще чекають, а хто вже прилетів, Аліса Орлова розкаже. Варшава. 10 ранку. На центральній площі польської столиці саме встановлюють металеві конструкції. Готуються до концерту. Надвечір тут чекають поважного гостя – американського президента. Для нас це велика честь, що Трамп вибрав Польщу як одну з перших країн у своєму закордонному турне. Я гадаю, це матиме велике значення для зміцнення наших відносин. Те, що він приїздить до Польщі – добрий сигнал для нашої країни. Гадаю, його треба підтримати, бо у США не всі в нього вірять. Уже в четвер Трамп зустріне з президентом країни Анджеєм Дудою і візьме участь у саміті ініціативи трьох морів. Це проект, який має згуртувати держави Центрально-Східної та Південної Європи навколо питань безпеки. За словами прес-секретаря Білого Дому Шона Спайсера, поїздка покликана знову засвідчити тверду прихильність Америки до одного з найближчих європейських союзників. Поляків цікавлять і інші питання, зокрема безвізовий режим зі Сполученими Штатами і виконання 5 статті Кодексу НАТО. Трамп обіцяв безвіз для поляків перш ніж став президентом. Сказав, що скасує візи за 2 тижні. Мені цікаво подивитися, що він тепер скаже про це. По-друге, мене цікавить 5 стаття НАТО. Чи будуть її застосовувати? Коли на одну з країн-учасниць НАТО хтось нападає, чи захистить її весь блок НАТО? Надто, якщо нападе Росія. З Варшави очільник США одразу вирушить до Гамбурга на саміт Великої Двадцятки. А так, із почесною вартою і гарматами під стягами Китаю, Німеччини та ЄС зустрічають Сі Цзіньпіня в Берліні. Китайський керманич із дружиною саме прибув прямим рейсом з Москви. Там зустрівся з Володимиром Путіним. Вони засудили ракетні випробування Північної Кореї, узгодили план співпраці до 2020 року. З аеропорту Сі Цзіньпінь вирушив до палацу Бельв'ю, резиденції німецького президента Франка Вальтера Штайнмайера. За 2 години китайський чільник потиснув руку канцлерові Ангелі Меркель. Ми дуже раді прийняти вас у нашій країні в такі важкі для всього світу часи. Я сподіваюся, що спільними зусиллями Німеччина та Китай можуть зробити цей світ кращим і принести мир. Відвідали політики берлінський зоопарк. Відкрили сад для 2 панд, яких сьогодні привезли з Китаю. Пекін дарує тварин на знак дружби і поваги. Тим часом у Страсбурзі гарячі дискусії. Європарламентарі обговорюють ймовірні результати саміту Великої Двадцятки. Тривожить нелегальна міграція і торговельні угоди. Ми звикли зосереджуватися на міграційній кризі, як на проблемі саме в нашій частині світу. Але міграція не є європейським явищем і не є винятковою європейською відповідальністю. Це радше глобальна відповідальність. Саміт Великої Двадцятки розпочнеться в п'ятницю і триватиме 2 дні. Ніяких рішень там не ухвалюють, лише консультуються. Аліса Орлова, новини на Першому.